Четверо людей загинули, понад 20 приватних будинків пошкоджені. Вночі росіяни завдали удару по Харкову, поцілили по житлових кварталах. Під завалами опинилися люди. Також ввечері ворог запустив авіабомби по центру міста і влучив національну пам'ятку архітектури. Які наслідки прильотів знає Оксана Нечепуренко. Вона наживо з Харкова. Оксано, чи тривають зараз пошуково-рятувальні роботи? Так, на місці нічного прильоту досі тривають пошуково-рятувальні роботи. Рятувальники розбирають завали. Поки що відомо про 4 загиблих. Це 2 чоловіків та 2 жінок. Останнє тіло з 5 завалів дістали близько 5 ранку. Вщенту зруйновано вибухом 4 будинки, ще 19 пошкоджено. Удари росіяни завдали вночі, саме коли люди спали. Попередньо використали ракету «Грім Є-1». Близько 9 вечора також росіяни напередодні завдали удару по Держпрому, це центр міста. Пряме влучання у будівлю, в один з під'їздів, у підвалі там чергували слюсарі. Одного з них трохи зачепило склом. Отже, ось що він розповів, власне, про удар, я пропоную послухати. Вибухнуло, я так розумію, це вверху, а волною ударило. Там у нас є накриття на окна, де світа не було неділю. А ми їх відкривали, а так і не опустили. Воно було б менше так удара, ну, волною ударило. Власне, Держпром – це один із символів Харкова, збудований у 20-ті роки минулого століття у історичному центрі міста. Це перша така радянська 13-поверхівка. Держпром є національною пам'яткою архітектури у стилі конструктивізму. У 2017 році будівлю було внесено до попереднього списку Всесвітньої спадщини ЮНЕСКО. А зараз там знаходяться офісні приміщення та судова установа. В результаті удару обвалилася частина конструкції, ви це можете зараз бачити. Це один з під'їздів будівлі. Більше щодо самопошкодження пропоную послухати директора Держпрому. Повибити окна, є розрушені не тільки і конструкції. От є інформація про те, що є пориви води внутрі. Зараз вже інженерні служби наші займаються там перекриті, варіть, тоді що там будемо, і зараз і ночі працювати. Маємо технічні негаразди. Спробуємо сьогодні ще також зв'язатися з Оксаною Нечепуренко. Як тільки стане можливість, або довідатися про зміну, як змінювалася ситуація у місті. 2 людини загинули, ще 16 поранені, серед них 2 дитини. Минулої доби росіяни обстріляли 26 населених пунктів Херсонщини. Як повідомив очільник облвійська адміністрації Іван Федоров, окупанти поцілили в об'єкти критичної інфраструктури, адмінбудівлю, бібліотеку і поштове відділення. Також понівечили 2 багатоповерхівки і приватні будинки. І понад 300 разів російські окупанти атакували Запорізьку область. Під ударом опинилися 9 населених пунктів, повідомив голова обласної військової адміністрації Іван Федоров. Окупанти гатили з авіації, запускали безпілотники і накривали артилерійським вогнем. Потрощили 12 осель і об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали. Російські дрони цієї ночі атакували Київ. 5 людей травмовані в Солом'янському районі. Там через уламки горів житловий будинок і автомобілі, повідомив міський голова. На місці пожежі зараз перебуває Віталій Залевський, наш кореспондент. Можемо поговорити з ним наживо. Віталію, які наслідки нічної атаки по Києву? Коли уламки падали біля цієї висотки у Солом'янському районі, багато людей спали у своїх квартирах. Містян розбудив гучний вибух, після якого почалася пожежа у житловому будинку. Тут розгерметизувалася газова труба. До місця одразу виїхали всі екстрені служби, це медики та вогнеборці. І з задимлених квартир евакуювали 15 людей. Через нічну атаку дронами одну людину з пораненням ноги забрали до лікарні.
лікарні, і багато квартир залишилися без вікон, а поруч припарковані автомобілі, деякі припарковані автомобілі згоріли вщент, а в інші поцілили невеличкі частинки збитого шахеду. Це вже 18-та повітряна атака по столиці від початку жовтня, підрахували в Київській міській військовій адміністрації. І хочу сказати, що саме цей дрон пролітав і біля мого будинку, то можу сказати, що він був доволі швидкий. А детальніше про наслідки цієї нічної атаки давайте послухаємо далі у прямій мові. Шахет, я так поняв, двигун мопеда, ну таке воно. І видно, що він знижається, і зразу зрив, удар, зрив, і все, і стекло посипалося. Що з вашим авто? Тобто пробило уламком. Угу. Що залетіло, я не знаю, але щось розбите. Розбите. Витекло. Немає жидкості цієї. А балконів немає, все вибито. Просто випало, все випало. Саме головне, що діти живі. Ніби це вагітно. Саме головне, все стільне, це матеріальне. Від самого ранку комунальники прибирають подвір'я, а люди зі своїх квартир виносять сміття та скло, вибите скло. Також хочу сказати, що загалом у столиці цієї ночі двічі оголошували повітряну тривогу і що уламки ворожого залізяча впали на відкриту територію в Святошинському районі. Там в адмінбудівлі вибуло шибки. Передаю слово Сергію. Дякую дуже, Віталій Залевський. Столиці Київ знову цієї ночі був під атакою росіян. Хто зі світових країн може зупинити війну? Відповідь – це не США, не Німеччина, не Велика Британія і навіть не Китай. Про це каже президент Володимир Зеленський. А в НАТО водночас заявляють про загрозу від КНДР і її солдатів. І тут скандальна новина. Кім Чен Ин міг зухвало обманути Путіна. У чому саме і про це і про бої на Курщині більше в матеріалі Олексія Пасака. Російсько-українську війну може зупинити Індія, адже 1,5 мільярдна країна має всі важелі, щоб підняти ціну агресії для Кремля. Індія спільно з Китаєм, Туреччиною та ще кількома державами можуть докластися до санкцій проти Москви. І тоді Росія не виживе, принаймні економічно. Про це президент України говорив в інтерв'ю індійським ЗМІ. Заявив про можливість проведення наступного саміту миру в Індії, а ще деталізував пункти плану перемоги. Зауважив, що пропозиція розмістити західні далекобійні системи в Україні – це не забаганка для якнайшвидших ударів по Москві. Щодо пакету стримування Росії, це не значить застосування ракет. Хоча це було б справедливо, тому що Росія застосовує проти нас ракети. Але ми говоримо це не про застосування, а стримування Російської Федерації. Це пакет далекобійної зброї, який Україна не буде застосовувати, якщо Росія припинить війну проти нас, припинить агресію проти нас, припинить вбивати наших людей. І тому цей пакет далекобійної зброї повинен знаходитись в Україні. Це превентивна зброя. Це попередження Росії. Досить вбивати людей. Досить. Агресору треба зупинитися. Але Москва не хоче зупинятись. Кендерівські війська вже готові до бою. Хоча тепер заяви про перекидання елітного спецназу з Пхеньяну змінюються на геть протилежну інформацію. Видання The Wall Street Journal посилається на південно-корейську розвідку. Зазначаю, що Кім надав Росії недосвідчених і зовсім молодих солдатів. Переважна більшість не досягли 20 років. Ймовірно, про це говорили представники Сеулу під час брифінгу в брюссельській штаб-квартирі НАТО. Тепер і Альянс підтверджує присутність кендерівців. Today I can confirm
Сьогодні я можу підтвердити, що північнокорейських військових відправили до Росії, і їхні підрозділи вже залучили у Курській області. Це свідчить, по-перше, про значну ескалацію участі КНДР у війні з Росією. По-друге, це ще одне порушення резолюції Радбезу ООН. І по-третє, небезпечне розширення російської війни. НАТО закликає Росію і КНДР негайно припинити ці дії. Понад 600 тисяч російських солдатів вбиті або поранені у путінській війні. Він не може продовжувати свій наступ на Україну без іноземної підтримки. Українці дають відсіч із мужністю, стійкістю і винахідливістю. Члени НАТО продовжать підтримувати вільну і незалежну Україну, тому що безпека України – це наша безпека. Натомість українські бійці солдатів Кім Чен Іна досі не бачили. Про це повідомляють в оперативно-тактичному угрупованні військ «Сіверськ», яке доповідає про операцію ЗСУ на Курщині. Так, дані розвідки такі є, але ж ми по факту вже сили оборони. Якщо будуть такі дані, ми оприлюднимо їх. Поки щодо бойового контакту або полонених у нас немає, поки на цей час даних щодо саме військовослужбовців КНДР. Але є нове підтвердження боїв у Курській області за участю 47-ї механізованої бригади ЗСУ «Магура». Ті показують зачистку російських посадок біля Веселого за допомогою американського БМП «Бредлі» та танків «Абрамс». Протитанкові ракети влітають чітко у ворожі укріплення. Олексій Пасак, 5 канал.